Всім привіт! Мене звати Андрусів Остап. Працюю останні півтора роки в компанії GetSocial. До цього працював 6 років в компанії Alex на різних позиціях. Девелопером, потім в R&D працював. А потім в Technical Pre-Sales працював. Там вже менше було програмування, але більше треба було з людьми говорити. І в GetSocial за ці півтора роки спочатку запускали офіс, то одна з моїх колег – це відповідати за те, що український офіс існує, всі довольні і все працює так, як будь. Але оскільки в нас кльова команда і ми вже автоматизнули, напевно, всі такі адміністративні процеси, то я займаюся тільки продуктом. По суті, я, напевно, зараз вважаю, що я маркетолог. Я не знаю, добре це чи знаю. Але, типу, після років девелопменту не девелопер, а займатися маркетингом, це досить, типу, специфічно. І от за останні роки, коли я в Еліксі на пресейлі працював, і треба було багато співпрацювати з людьми, які хотіли за допомогою технічних рішень придумати там якийсь собі бізнес, там, Тесли в оренду здавати. Ну, щось таке. Часто спілкувався з такими людьми, і враження, яке було в людей в голові, наступне. Ми маємо бюджет на девелопмент, ми зробимо цей сервіс або цю аплікушку, і в нас будуть золоті гори, в нас все вийде. Ми просто, от, типу, купимо домен, запустимо там сайтик, і все. І десятки тисяч людей завтра на Product Hunt нас собі встановлять. І, типу, оскільки я відповідав за технічну частину, то я не сильно вдавався до запитання, типу, а у вас є бюджет на маркетинг, а як ви будете це продавати? Але з часом я почав задавати ці запитання собі, колегам. І люди часто думають про девелопмент, про розробку нових продуктів, але не думають про маркетинг, не думають навіть про бюджети на маркетинг. А от спілкуючись за останні пару років з великою кількістю гейм-студій, от кілька разів у розмовах була історія, яку мені розказували, виглядала наступною. Ну, ми вбухали цілий рік девелопмента, команда з 5 людей, девелопери, дизайнери, робили цю гру, гроші кінчились, ми її запустили, вона не вистрілила. Приїхали, да, от. А ви думали про user acquisition, ви думали про монетизацію, ну, типу, про просування? Та ні, ми думали, що в нас все буде добре. І, типу, я думав, що це такий, типу, окремий випадок, а потім я раза три почув таку історію, потім я згадав ті історії на пресейлі, які були, і я розумію, що про маркетинг треба думати. Але от мені, як девелопер, мені було складно, тому що ми звикли, що у нас є бібліотека, якась там чек-ліст, ти собі прочитав туторіал, написав код, воно все запрацювало. Я почав шукати схожі штуки в маркетингу, і те, на що я наткнувся, це була така от велика табличка, яка називається Mobile Growth Stack. Її придумав такий дядько Енді Корвел в 2015 році. Він працював маркетологом в одній агенції, яка займалася просуванням мобільних додатків, ще з 2008 року. І за роки, ну, він побачив, що є певні патерни в тому, що ми робимо для просування мобільних додатків. І він сів на листочку А4, намалював собі, ну це я утрірую, я вам пам'ятаю, десь так і було, всі проблеми, от весь маркетинг фанел він розбив на два великі кусочки. Вже зараз ком'юніті підтримує цей Mobile Growth Stack, ще 2018 рік ще нічого не випустили, але ну, це саме останнє, яке випустили десь на початку 2017 року. Виглядає він наступним чином, і користуватися ним потрібно наступним чином. Ви собі скачуєте оцю картинку, відкриваєте її і дивитесь. Значить, тут є два великі блоки. Верхній блок і нижній блок. Верхній блок – це KPI, маркетинг KPI. Сьогодні буду розказувати про маркетинг для девелоперів, серйозно. Маркетинг KPI. Acquisition, engagement, retention і монетизація. Суть наступна. Ви випустили додаток, вам потрібні користувачі, які ним будуть користуватися. Ви повинні їх десь залучити. За це відповідає acquisition KPI. Коли ви цих людей залучили в ваш мобільний додаток, чи вони самі вас знайшли через пошук? Чи ви ганяли там сотні тисяч доларів на Google AdWords? Чи у вас реферальна програма всередині вбудована? От ви їх залучили. Тепер ваша задача, коли вони всередині вашого додатку чи сервісу, втримати їх.
і заінгейджити. Ну, зробити так, щоб їм було цікаво. Ну, воно кажучи, в Facebook утримує 98% своїх користувачів. Продовж року. Це там топовий показник. І коли ці люди у вас є в додатку, вони зацікавлені, вони ним користуються. Логічно, що ви хочете їх монетизувати і зробити якусь бізнес-модель на основі вашого сервісу. За це відповідає третій блок KPI. Внизу різні мобільні технології, бібліотеки, які дозволяють вам якимось чином трекати ті KPI зверху і впливати на них. Ну і є ще справа, там колоночка channels, це маркетинг-канали. Умовно кажучи, ви свої канали, через які ви стукаєте до своїх користувачів і спілкуєтеся з ними. Це може бути ваша Facebook-сторіночка, може бути там ваша email-підписка, може бути ваш мобільний додаток, там in-app комунікація всередині. Може бути конференція, де ви стоїте при вході, флаєри роздаєте, там QR-код з вашим аплікейшеном. Ну, по суті, все це канал. І як цим користуватися? Ви собі відкриваєте цю штуку, дивитесь, ага, ми пробували App Store оптимізацію, потратили 2 штуки доларів, іконку поміняли, на конверсію ніяк не вплинуло. Що робимо далі? Давайте поганяємо рекламу. Попробували поганяти рекламу, потратили багато грошей. Давайте попробуємо інфлюенсер-маркетинг. Ну і так далі. Це штука, на основі якої ви можете генерувати ідеї, гіпотези для ваших експериментів, які ви потім будете реалізувати. Тема сьогоднішня моя була retention. І чому, власне, я хочу розказати про retention, який тут посередині. Причина така, що я вірю в те, що retention — це, напевно, найважливіший KPI з цих всіх. Тому що якщо ви змогли зацікавити і втримати людей в вашому мобільному додатку, ну, чи в SaaS-сервісі, неважливо, це вже дуже добре. Тому що реалії такі, що втримати людей хоча б тиждень в вашому додатку зараз дуже складно. Щодня випускається 5 тисяч додатків. Люди в середньому тратять менше 10 секунд на оцінку того, чи він буде встановлювати, чи ні. При першому запуску. Воно, коротше, перший запуск вашого мобільного аплікейшена – це якесь дуже-дуже швидке побачення на 10 секунд. Де ви повинні зрозуміти, де людина або їй сподобався ваш аплікейшен, або ні, вони його видали, він тормозить на додатку. Коли ми знали про цей Embedded Growth Stack, ми собі в компанії сіли і замалювали, глянули, типу, що ми покриваємо з того всього. І ми, наприклад, от ми займаємося acquisition і engagement частинами з того всього, але ми взагалі не займаємося монетизацією. І це окей. Статистика, яку ми бачимо по індустрії, мобільні додатки в середньому інтегрують від 12 до 16 SDK. От кожен з них. Я думав, їх там 2-3 SDK на аплікуху, а реальність така, що це 12-16 штук. В залежності від категорії. Минутка пауза. Я забув на початку спитати, яка в мене аудиторія. Хто займається девелопментом? Супер. А маркетингом? О, є підтримка. Добре. Так. Тепер retention. Ті, хто знайомі з мобільною... Окей, хто інтегрував всякі мобільні аналітичні SDK собі в аплікейшн? От, ну, типу, рано чи пізно хтось їх собі додає. При слові retention, ймовірно, в більшості з вас згадується от десь така картинка в голові, де якась табличка з кольоровими квадратиками. От. Я коли перший раз роки назад її побачив, мені трохи було страшно, я не розумію, що відбувається. Суть, що таке взагалі retention? Я зараз покажу іншу картинку, яка вам покаже чуть-чуть краще розуміння того, що таке retention. Значить, дивіться. Уявіть, що кожного дня у вас з'являється в додатку нові люди. Тут ця штучка є, да? О. От, наприклад, 16 грудня, там от, ми знаємо, що в нас там з'явилося 1000 нових людей в аплікейшн. Вони там через пошук, допустимо, нас знайшли. І на наступний день з цієї 1000 людей нашим додатком користувалось тільки 300 людей. Відповідно,
Day one retention у нас 30%. З тієї от тисячі, яка почала користуватись додатком 16 грудня, наступний день користувалось там тільки третину, ну, 30%. Значить, у нас day one retention для групи користувачів, яка в нас з'явилась 16 грудня, 30%. От, і по суті як, ми до кожного користувача приліплюємо бірочку 16, ну, день його початку і дивимося на всю його історію користування. От. І так, да. І так до кінця, поки він у нас є. І оце реальний графік, це по суті та сама табличка, тільки в іншу сторону, не, красиво намальована. По суті, day 0 retention – це початок нашої когорти, тобто 16 грудня – це всі 100% користувачів. А далі ми от продовж цієї історії дивимося, скільки їх кожного дня ще залишалося в нашій аплікейшені. Вони могли як? Люди могли видалити на наступний день, люди могли закинути його десь в якусь папочку на мобільному і потім ніколи в житті не відкривати додаток. Це те саме, що видалилося. І от реальні дані там одного з тестових, напівтестових аплікейшенів наступні, що в другий день, ну так, перший день користування, між, ну, відвалилося, скільки це? 65% людей відвалилося. От ви інвестували там $3 один клік на рекламу, ви інвестували $3000 в рекламу, до вашого додатку прийшла 1000 людей, на другий день відвалилося 65%. От, типу, це реалії мобільного світу зараз. На третій день у нас, оце на третій день, не 65%. На сьомий день у нас вже менше 30% залишилось. І десь це, по-моєму, 28-й день, на 28-й день вже менше 10% людей з цієї когорти залишилось. От. Тут оце, що таким іншим, темнішим кольором, ну, як, темнішим кольором, це когорти просто за інші дні. От. Ну і ви бачите, що за перший тиждень відвалюється більше 70% людей. От. Магія в тому, що, ну, от Омон каже, як ви вважаєте, це добре чи це погано? От, типу, ці показники. Це нормально. Це дорого. Дорого. Нормально. Які ще варіанти? Сумно. Сумно. О. А, ну, мені так само було цікаво, наскільки це добре. Бо поняття добре — це дуже абстрактне поняття. А, знайшов дослідження. Була така фірма Quetra. По-моєму, їх вже купив хтось. А, вони займалися аналітикою девайсів на такому дуже глибокому рівні. Вони в середині 15-го року проаналізували всі додатки, які були в них на платформі. І оце був їхній середній ретеншн по палаті, мовно кажучи. Перший день відвалюється 60%, там 70%, і там, мовно, дико падає. Суть в тому, що після сьомого дня, по їхніх даних, лишалося близько 15% людей, ще користувалося аплікейшн. От. І воно там вирівнювалося біля 7-8%, отой весь хвіст. Отут. Це десь додатки? Так, це Android додатки, дані за, по-моєму, першу половину 2015 року. Це от середнє по. Якщо взяти всі додатки, взяти там для кожного з тих додатків отаку штуку, порахувати середнє, ну, то вийде отака. Мало сенсу майже, то більше додатків взагалі деінсталювала, а якимось користується половина користувачів. А середнє у нас виходить 8%. От дуже правильне зауваження. І мені стало цікаво, а що ж буде зараз? І тут менше місяця назад, прямо перед Новим роком, компанія, яка називається Game Analytics, вони впродовж року вони досліджували всі аплікейшн, які були в них на платформі. І вони опублікували наступний ресерч. Вони сфокусувались на Day 7 Retention. Тобто Day 7 Retention – це оця площа, по суті. Скільки на сьомий день залишилось користувачів в когорті? І вони оцю точечку впродовж всього року досліджували для всіх аплікейшнів, які є в них на платформі. Це більше 40 тисяч додатків. Середнє значення сьомого дня, це оця червона лінія. Тобто 4%, ні, це відсотки. 4% користувачів на сьомий день залишаються користуватися вашими додатками. Це середнє
по всіх додатках. Топ 16% додатків, ну, самі 16% ніби найкращих додатків в світі, так, з усіх додатків, топ 16%, показують більш ніж 10% Day 7 Retention впродовж року. Тобто, якщо ви хочете зараз бути успішним на Google Play або Apple App Store, цільтеся на Day 7 більше 10. Але кожен додаток, ну, він має якусь свою певну функцію. Так. Наприклад, якщо взяти аналітика, там, нехай перший день дуже все успішно, там всі зареєстрували додаток, і, наприклад, якщо це там якийсь гітар чун, так, вони всі грають, так. Наприклад, комусь банально там сподобався, який залишок, конфлікт, він не знає, що це таке. І став, ну, і став це великий відсоток. Тобто, реально, наприклад, тих 4% це ті люди, які, наприклад, професійно займаються гітарою, які реально, тобто це 100% в якійсь певній індустрії від нас пройшов. Правильно. Значить, ці дані по гейм-індустрії, бо це, напевно, найактивніша галузь в мобільних додатках. В залежності від того, які категорії додаток, який в нього паттерн використання, на такі дані треба дивитися. Не кожному підходить щоденний ретеншн. Для декого, ну, знову ж таки, залежить, яка бізнес-модель того ж самого гітар-тюнера. Якщо це купити додаток один раз там, за долар і все, ну, то в них їм, в принципі, одна. Якщо той гітар-тюнер безплатний, але живе за рахунок показів реклами, то для них це насправді дуже важливо буде. Тому що люди, які будуть кожен день заходити в додаток, тюнити свої гітари, будуть бачити більше реклами, більше показів реклами, вони зможуть показати більше грошей вони зароблять. Ще прикольна штука на цьому графіку. От середні 4%, вони дуже близько до... оця жовта лінія внизу. Це ніби 16% додатків в самому низу спектру, ті, які перформлять найгірше. Тобто середнє в рази ближче до поганого перформанса, ніж до найкращого. Вони кажуть, топові додатки забирають собі все в той спектр. І мені було цікаво, наскільки от ті дані, які вони знайшли, наскільки воно мечиться з нашими даними. Взяв, побудував графік з 7 аплікейшнів, які в нас є на платформі, і, наприклад, от оці ребята, що синя лінія намальована, вони насправді дуже високо в рейтингу Google Play і Apple App Store, вони показують гарні метрики, але навіть вони там на 30-й день, може, в них Day 7, в них дуже гарно, в них там більше 10%. От. Але за 30 днів вони, так як і всі, падають нижче 10%. Хоча, на відміну від там низу цього хвостика всіх аплікейшенів, вони ніби вирівнюються на грані 10%, а більшість додатків падають нижче, ну, близько 2-3. Тобто дані, які показували Game Analytics, попадають разом з нашими даними. От. Чому треба оптимізувати ретеншн? Як мінімум, є три дуже важливі штучки, чому ретеншн є важливим. Перше, чим краще у вас ретеншн, тим більше грошей ваш додаток заробить. Значить, чому? Все дуже просто. Чим більше кількість людей впродовж того самого періоду часу ви зможете утримати, тим більше грошей за той самий період часу ви зможете монетизувати. От яскравий приклад. Цих юзербейс в рази більший синього, ніж, наприклад, зеленого. Тобто кількість користувачів, яку вони затримують і можуть монетизувати, відрізняється в рази. От. Чим більше людей з когорти залишається у вас, тим довший, тим вищий буде показник lifetime value. Тим довше вони будуть залишатися, тим більше, ймовірно, вони будуть приносити вам гроші. Я зараз коротко про цих штуках пройдуся, а потім покажу спредшітик, може комусь цікаво буде якісь свої дані представляти. Retention впливає на user acquisition. Оця от штука зверху в тому, в тій великій таблиці, саме перший рядок був acquisition. Якщо ваш додаток росте за рахунок органічного росту, реферальні програми, віральний маркетинг, ну і всякі такі штуки,
то чим більше людей залишається в вашій когорті впродовж того періоду, який вас цікавить, тим більше інвайтів і запрошень своїм друзям вони зможуть відправити. Чим більше інвайтів вони відправлять, тим і чим краще ви зробите конверсію, наприклад, ви її спростите максимально за допомогою діплінків, про які Віталій розповів, тим вища, тим більше нових користувачів ви зможете залучити. І це коло повторюється, такий viral cycle time. Viral cycle. От, тим, і прикол в тому, який люди, які приходять по референсах, вони не коштують вам нічого. Ви не тратите на них гроші, як ви тратите, наприклад, на рекламу. А оскільки більше людей органічно приходять у ваш аплікейшн, причому це дуже зацікавлені люди, бо люди довіряють порадам своїх друзів. Люди, які приходять по референсах, не більше залишаються, вони нічого вам не коштують. І ви ці самі гроші, які ви могли потратити на залучення їх через платні канали, ви собі можете втратити більше, тому що кількість користувачів у вас так буде рости. І третій пункт – це retention пришвидшує payback. От, допустимо, ви тратите там $3 на залучення користувача, і ви знаєте, що lifetime value 7 місяців, а кожен місяць він вам приносить по $1. Це означає, що за життя свого користувача він принесе вам $7, але він окупиться аж за 3 місяці. Оце є, так рахується ніби payback. І якщо, ну, а чим краще ви його ретейните, тим швидше наступить цей payback. Щоб довго це не видумувати, я зараз покажу цікаві штучки. Взяв в Excel, порахував пару. Зараз. Щось видно чи ні? О, значить, приклад наступний. Давайте уявимо, що в нас є два аплікейшна. В одного retention графік виглядає отак. Тут тільки не показано 100%, ну, уявіть, що він там є. В другого retention чуть-чуть гірший. І давайте порахуємо от пункт про retention drives more money. Значить, як воно працює? Допустимо, у вас є 10 тисяч, ці додатки, кожен з них має 10 тисяч користувачів на перший свій місяць, наприклад. З них 5% конвертуються, ну, 5, 10, 15, от таким чином вони конвертуються в платних користувачів. Відповідно, якщо у вас конверсія 5%, то там з 10 тисяч це 500 людей. І кожен з них приносить щомісяця $10. Це означає, що кожного місяця ви будете мати тут $5000. От. Наступний місяць ми рахуємо вже з ретеншеном. Відповідно, з 10 тисяч залишилось тільки 3,5 тисячі. Конвертували ми 10%, так, так, так. Ну і виходить, що ми заробили 3500. Можна порахувати це все для 12 часових інтервалів, допустимо, це місяці. І ми знаємо, що ми сумарно заробили з додатку $37000. От. Якщо взяти другий аплікейшн, в якого ретеншн оцей чуть-чуть гарніший, тобто він не сильно відрізняється, але ну, трохи краще, то за той самий період часу, просто покращивши ретеншн на кілька пунктів, ви зможете заробити вже на 60% більше. Ви можете заробити близько 59 тисяч. От. Просто покращивши ретеншн. Але це причому ви зможете заробити там на 21 тисячу більше з однієї когорти. А когорту тут я взяв місяць. Відповідно, впродовж року ви будете отримувати ще нові когорти людей. І якщо взяти, що ви кожен місяць будете мати 10 тисяч нових користувачів, і оцю і порахувати різницю між за рік, між двома аплікейшенами, при хорошому ретеншені і поганому ретеншені, то різниця виходить кумулятивна за рік $136000. Просто через те, що ви покращили ретеншен в своєму додатку. І він кращий, ніж вашого конкурента, який має чуть гірші показники. От. Як ретеншен впливає на віральний юзер аквізішн?
Значить, acquisition, віральний acquisition рахується дуже просто. У вас є... Ну, от, типу, не дивіться, так, я зря так показав. Умовно кажучи, це кадрівні помножити і на це. Тут все решта не важливо. Суть така. Користувачі... як працює віральний контент? Я зашарив щось з Іваном і Женєю. Вони потім, кожен з них розказав ще двом людям, ще двом людям, ще двом людям. І в ідеальному варіанті всі далі продовжують розказувати двом своїм друзям. І там цю всю аудиторію ми покриємо за, ну я не знаю, десь 9 кіл оцих віральних. От. Приклад наступний. Маємо ті самі два аплікейшн, так само кожен з них в когорті має 10 тисяч людей. Той самий retention графік. І ми вважаємо, що тільки 10% з цих всіх людей щомісяця будуть щось шарити. От. Ми можемо, насправді є способи, як там інцентівайзити, щоб люди шарили. Наприклад, там щотижня роздавати якусь абстрактний подаруночок мобільному додатку тим, хто запросив друзів. Або тим, хто запросив 5 друзів, що ще краще. Так ви будете зацікавлювати людей, збільшувати кількість тих, кому вони розкажуть. От. А відповідно, ми вважаємо, що постійно 10% людей комусь щось будуть шарити. Порахували кількість людей, які шарять. Ну і давайте візьмемо для простоти, що кожен буде шарити двом друзям. От. Приклад PayPal і Dropbox, PayPal. Як він ріс? PayPal в кожен транзакцію додавав інформацію там powered by PayPal, кожен емейл, який люди відправляли гроші через емейл. І крім того, вони казали, якщо ти по цьому емейлу зареєструєшся, ти отримуєш $10, бо це типа твій друг тебе запросив. Воно так вибухнуло бешено, тому що люди почали слати один одному ці реферальні штуки. Там оцей кількість інвайтів на кожного користувача була на початках в рази більше, ніж 2, і ну, помножити можете самі. Відповідно, якщо з 1000 людей кожен зашарить двом друзям, аудиторія буде, на яку ми розшарюємо, виглядати таким чином. Допустимо, що 20% тих людей будуть конвертуватися. Це непоганий показник. Віталік в презентації говорив про те, що 25% людей конвертується по інвайту. От. Відповідно, через віральність ми будемо отримувати щомісяця ну, десь от такі суми користувачів. Ці числа виглядають не дуже великими, там десь 100 користувачів, десь 50 користувачів. На більших прошу? Мається на увазі 25% оплатних реферальних програм, чи звичайно? Ні, то по реферальних програмах, в принципі. Знову ж таки, знаєш, якщо ти відправити інцентивай $100 і $20, це я буду зрозуміти. Наприклад, от один з мобільних додатків є в нас на платформі. Вони придумали шикарну штуку. Це гра, в якій ти там котиків, типа там огочі для котів. Тільки в тебе там 50 тих котів, і ти можеш нових котів отримувати. Люди в це грають. Суть в тому, що вони додали унікального соціального кота, якого ти міг отримати тільки тоді, коли ти запросив 5 своїх друзів. Коли вони це додали, в них графік шарення, в них ну, такий був сплеск, що просто капець. От, в них там шарилось в день дуже мала кількість інвайтів щодня виходила. Коли вони додали цю фічу, в них там кількість інвайтів виросла просто бешено впродовж місяця. Ну і ще трималось на тому рівні, поки кор-користувачі цим... Так, поки всі котики не отримали. От. Тобто інший аплікейшн, ті самі віральні коефіцієнти, все те саме, тільки інший ретеншн. Кількість користувачів з когорти, нових користувачів для когорти, яких ми отримали, це на 44% більше, ніж для аплікейшна першого. І це означає, що ви, допустимо, купили 10 тисяч користувачів, які вам принесли додатково ще 1700 користувачів. От, тобто ви зберегли собі 17% на
paid user acquisition, які ви можете потім реінвестувати в ще одну когорту, наприклад. Ну і за рік там теж такі набігають числа великі. Тепер пейбек. В всіх SaaS-сервісах, окей, в більшості SaaS-сервісів і в більшості мобільних додатків є таке поняття як Customer Acquisition Cost. Customer Acquisition Cost – це скільки грошей ваша компанія тратить на залучення нового користувача. Воно кажучи, якщо у вас в компанії 10 сілів, то місячний customer, і ви не ганяєте жодних там Google AdWords, наприклад, то ваш customer acquisition cost за цей місяць там буде дорівнювати кількість порядних користувачів, не так, зарплата всіх ваших 10 сілів поділена на кількість кастомерів, які ви собі там за місяць привели. Відповідно, там в бізнес, в B2B сегменті там ці ціни можуть бути 20 тисяч доларів на клієнта, от, ну, але там розмір контракту зазвичай. В мобільних додатках реалії такі, що якщо ви купляєте людей через рекламу, то по даних ChartBoost, це такий великий агрегатор, на американському ринку одна інсталяція зараз коштує порядка 3 доларів. В середньому по всіх категоріях. От. Тобто ви потратите 100 доларів на рекламу, 33 людей до вас встановлять ваш додаток. На другий день 70% з них пропаде. Печально. Як ретеншн впливає на пейбек? Допустимо, як я вже говорив раніше, нехай в нас, от тут я намалював наступну штуку. Ми виявляємо, що customer acquisition cost у нас 5 доларів, тобто ми потратимо там 5 доларів на рекламу для того, щоб людина після того, як побачила відео, клікнула і таки встановила наш додаток. Ми потратимо на всю цю когорту 50 тисяч доларів. Допустимо, що ми даємо їм перший місяць там безплатно, а потім ми знаємо, що кожен з них буде приносити нам 3 долари щомісяця. І якщо ми порахуємо той дохід, який ми від них отримаємо, то на 9-й місяць ми отримуємо з цієї когорти, при тому ретеншені, 50 тисяч доларів назад. Тобто, якщо ми в січні, от зараз, влили 50 тисяч доларів, не так, ми купили клієнтів, 10 тисяч клієнтів за 50 тисяч доларів, платящих клієнтів, тут я щось простив чуть-чуть, то при тому, що все буде так, як тут намальовано, в вересні ми вернемо всі ці гроші. От. Дуже така гра вдовго виходить, з одного боку. А тепер уявимо, що в нас трошки кращий ретеншн. І при всіх тих самих значеннях трошки кращий ретеншн, трошки більша площа, умовно кажучи, під вашим тим ретеншн графом. От згадуйте ту синю лінію і ту зелену. Зелена дуже низенька, а синя дуже висока. Відносно. Ту саму грошей, монетизуючи цю аудиторію, ви зможете вернути собі приблизно на 5-й місяць. Це означає, що ви в рази швидше зможете реінвестувати гроші в нові когорти чи в нові маркетинг-канали, ну, залежить чого цікаво. От. Крім того, за рік ви ще й зможете заробити більше. Це, до речі, така цікава штука. От. Кожен день з'являється близько 5 тисяч нових мобільних додатків в Play Store і App Store, сумарно. Відповідно, competition, змагання за ключові слова, воно сильно виростає. Ну і таку, за увагу користувача дуже сильно виростає. І ціни на cost per install сильно ростуть. От вже в Штатах до 3 доларів виросли ціни за інсталяцію додатку. А для деяких категорій додатків, там онлайн-казино і так далі, там ціни ще вищі. І суть в тому, що одна з ідей, які можна приліпити до пейбек-періоду, гроші, які ви збережете на пейбек-періоді, дозволять вам більше тратити на рекламу в тих самих маркетинг-каналах і тим самим
от outbid, як це українська, ніби. Навпаки, перебити. О, перебити, ніби перебити своїх компетиторів в рекламних кампаніях. Тому що як виглядають рекламні кампанії? Типу, ви кажете, от $10 на ключове слово казино. І ціна, допустимо, одного кліка $5. І є казино А і казино Б. І обоє ставлять маркетинг бюджети. Один ставить маркетинг бюджет $5, а інший ставить маркетинг бюджет $6. І відповідно, якщо я заходжу, гуглю казино, мені появляється реклама казино, то мені дуже ймовірно, появиться саме реклама казино Б, яке тратить $6 на ключове слово казино. Тому що ну, Google і решта компанії зацікавлені в тому, щоб той, хто забідає в аукціоні вище, той буде мати цю увагу користувача цей слово. От. Відповідно, ви таким чином можете компетиторів з деяких каналів маркетингових витісняти і займати їхню територію там. Так. Так, да, там за рік набігає нормальна така сума. От. Це такий ніби чуть-чуть про наявний вплив ретеншена на різні маркетинг KPI. Тепер було чому, тепер як. В мобільних додатках є багато варіантів, як можна покращити ретеншн. Ми відкриваємо нашу табличку і дивимося, що ми вже пробували. Тут насправді написані самі ключові речі. First time user experience і onboarding. Такі ніби аха норму. Згадую знову ж таки. Там, по-моєму, на наступному слайді буде цитата чувака Анкіт Джеймс Клеппер. Користувачі дуже швидко. У вас, ну, ніби зараз той момент уваги, який ви можете виграти в користувача, це кілька секунд. І якщо ваш додаток не сподобався за перший, на перший раз, то дуже ймовірно, що люди його видалять або сховають. Анкіт Джейн, який був фаундером Квепер, та аналітичної компанії, по даних, які вони бачать, говорив про те, що якщо ви не змогли заенгейджити людину в перший період з 3-7 днів, ну, то ймовірно, що людина відвалиться. І тому старається оптимізовувати перший тиждень вашого використання так, щоб люди не відвалилися. Така сама, напевно, базова книжка. Ну, насправді, прикольна книжка. Від Ніра Еяла, The Hook. Якщо хтось читав, а ну, хто-небудь читав, бачив її. Окей. Ідея в тому, що Нір Еял, він досліджував те, як технологічні компанії прив'язують нас на емоційному рівні до своїх продуктів. Як Facebook використовує всякі тригери, як там, ну, Instagram, Twitter і всі їм подібні, використовують різні емоційні тригери для того, щоб люди постійно повертались до додатків. Навіть колись пробували зробити таку штуку, ніби churn prediction, оцінювати, чи от допустимо, користувач є в нашому аплікейшені там 7 днів, ми хочемо оцінити, чи він від, як ми думаємо, чи він відвалиться в майбутньому, чи ні. Це можна порахувати, і є мат-моделі, як це робити. Дві характеристики, які найбільше корелювали з відповіддю, так, чи людина відвалиться, чи ні, це кількість сесій і скільки днів людина користувалася вашим додатком. Тобто, чим частіше, і чим, ну, так, чим частіше людина користується вашим додатком, тим ймовірніше, що вона не відвалиться. Ідея книжки The Hook в тому, що я там не буду сильно углублятися, на TED є дуже класне відео, де він сам розказує. Ідея в тому, що є якийсь зовнішній тригер, чи прийшов notification, чи ви сіли в машину, їдете додому, і ви там зразу Google Maps get directions to home, щось таке. Потім відбувається якась дія, людина очікує, що отримає винагороду, і в результаті інвестує свій час, гроші чи ще на щось.
прив'язує себе ще більше до цього тригера, ну і це коло повторюється, повторюється, повторюється. Почитаєте там, цікава книжка. Можна насправді, я помню, навіть аудіокнижку слухав, досить типу слухається нормально. Як можна персоналізувати онбордінг? Віталік показував, я звичайно продублював. Це був приклад з Ubisoft, того додатку. Хтось скидає комусь інвайт, там є ссилочка на додаток, людина клікає, встановлює додаток, відкриває перший раз. Добре, я якраз вже закінчу. Відкриває перший раз додаток, і при першій сесії людині буде не hello username, а людині скаже привіт тобі від Боба, ну там, чи від Остапа, чи хто не запрошує. От. Трошки інший engagement, але ця персоналізація на першому екрані, вона дозволяє вам втримати користувачів в перший день. І у вас не буде, ну як, якщо у вас прикольний продукт, то вони не відпадуть, там 70% відпаде, 40-50%. Вже не помню. Друга з ідей – це побудувати людям відчуття от sense of belonging. Я не знаю, як це українською. Відчуття приналежності. Відчуття приналежності, так. Побудувати ком'юніті всередині. Є, ну ми по наших, у нас дуже соціально фокусований продукт, ми по наших даних бачимо дуже багато, що люди, які енгейджаться в різні соціальні активіті, вони в рази більше використовують додаток, ніж користувачі, які не використовують цього. Як ви будете будувати ком'юніті, це залежить від вас. Можна збудувати ком'юніті всередині аплікейшена, там такий in-app форум зробити. Це от котяра. Оце, до речі, гра, яка зробила отих котів, що я казав, що там вистрілила дуже сильно. Idle Miner, вони зробили на Reddit форум, де люди описують собі, ну, діляться, хто як там який рівень проходить, ще там щось. І девелопери там теж пишуть, всі довольні, є якісь ком'юніті. І ядро цього ком'юніті, воно дуже важливе, бо це люди, які вашим додатком користуються, ну, дуже багато. От. Якщо ви можете виділити потім цих людей і якось їх ще промоутити, то ну, ви будете мати таких, не знаю, не люблю це слово, але це такі внутрішні інфлюенсерс. Найпростіший спосіб тригерити щось – це є push notification зараз. І от я взяв, заскрінив свій стрім push notification, щоб сфокусуватися тільки на деяких прикладах, як роблять деякі додатки. Headspace. От мені вони кожен день вони шлють мені свій notification, вони мене задовбали. Але з одного боку. З іншого, типу, application прикольний, і я там раз на три дні я по цьому notification клікаю. Зазвичай, що вони якийсь корисний контент пишуть тут. Один дядько колись займається маркетингом в... Забув компанію. Суть така. Одна з компаній використовувала geofencing. Ідея наступна. Мобільний додаток – це мобільний додаток для американського футболу якоїсь там одної з команд. Маркетолог цієї компанії налаштував геофенси навколо всіх стадіонів в Штатах, на яких грає їхня команда, і, ну або міст, в яких могла грати їхня команда. І коли, допустимо, в мене є цей додаток, я прилітаю якимось боком в те місто, десь за тиждень до... я прилітаю в якесь місто, і там через тиждень має бути наша, ну там, гра нашої футбольної команди. Тільки я прилітаю туди, мені приходить push notification, чувак, ми тут за тиждень всіх порвемо. І, ну, воно виглядає досить creepy, якщо чесно, але це вже можна робити. От. Інстаграм, вони оцими лайв-відео постійно так само реінгейджують тебе, заходь, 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 дивись, лайкай. Вайбер, Телеграм постійно тебе нагадують про себе, коли інші люди реєструються. Це маєш так само соціальний підтекст. Зареєструвався якийсь твій друг, о, прикольно, може я йому щось напишу. Пінтерест, кожен раз, коли хтось там друг щось додає, він посилає тобі notification. Ну, треба мати якусь межу. Я не знаю, що краще працює для вашого додатку, для них це працює, тому вони є. Але знайте, що згідно, блог читав один недавно,
досліджували, що більше 60% користувачів зараз не включають push notification. Там, де з'являється цей додаток, чи дозволити чи ні, більше 60%, близько 60% кажуть зараз, ні, я тобі не дозволю push notification. Він вирішив, Я от наприклад дозволити не дозволити push-notification. Читав кейс Яндекса, вони як зробили. Вони чекали, поки користувач максимально заенгейджується в свою системі Яндекс музики. І вони не робили такого, ніби от один раз можна, типу Allow чи Dissolve. А вони робили своє кастоми, а потім перекидували на те, що воно тільки раз. Так, теж можна робити. Там є різні варіанти. Наприклад, от дуже прикольний приклад. Якщо ви виключите, по-моєму, в Інстаграмі нотіфікейшени, він вас буде замахувати плашкою включити нотіфікейшени після того, ну, впродовж тижня, напевно. Я потім її просто включив, бо мене задовбало, що воно постійно випригує. То вони розуміють, що це дуже важливий канал тригерів своїх користувачів, і його не можна втрачати. Тому ну, вони це використовують. От, вони будуть нагадувати тобі своїми кастомними вікнами, включи нотіфікейшени, включи нотіфікейшени. Гейміфікація. Оце приклад з GearBest. Вони, чесно кажучи, я цього не очікував. Хтось користувався GearBest? Це як Alibaba, ти з Китаю можеш замовляти дешево всякі речі. Ти відкриваєш додаток, і вони тобі, вони перетворюють e-commerce в гру. Вони тобі кажуть, от, заходь впродовж місяця в application, і ми тобі вишлемо подарок. Я більш ніж впевнений, що люди на в маркетинг відділі того всього гарно порахували, що ціна цього додатку дуже гарно окупається з lifetime value користувача. Ймовірно, ця лампочка, там, яка буде, ну чи що там є, за $2, це вигідніше, там за 20, нехай навіть доларів, вигідніше, ніж тратити на рекламу і втрачати такого valuable користувача. Це дуже тяжко. 10 днів мало, тобто затикає десь на 29-й день. Типу, value за 29 днів отримав, а подарок ні. Ну, 30 днів дуже така далека кол, але здається прикольно. Є різні варіанти. Якщо день просікував, то ще 30 днів. Є варіанти різні. Є таке, що на кількість сесій, наприклад, той самий Idle Miner, вони тобі кажуть, хіба не заходь там 1, 2, 3 січня, а просто зайди 3 рази. Ну, тобі є різні варіанти. Крім того, вони зразу дуже часто от піхають свою цю штучку Get it free, get it free. Це вони стараються збільшити свою, використати соціальну складову, збудувати реферальну програму і збудувати віральну програму. Тому що ви запрошуєте своїх друзів в GearBest, людина щось купила, ви отримуєте те саме, що людина купила. Ні, ну як ви отримуєте купон на ту суму. Я більш ніж певний, що в них так само порахована ця реферальна програма в плані доларів, і вони знають, що ті суми, які ми витратимо на подарки, нам легко окупляться з lifetime value людей. Той самий GearBest використовує інший канал тригерів, він називається email. Чесно кажучи, я їх, ну, типу, я оце побачив, бо я раді прикола взяв, загуглив в своїй пошті GearBest. Я був в шоці, що вони кожен день ну, майже, типу, там як, коли? От. Ну, ну, вони трохи здуріли. Так, умовно кажучи, знайте межу. Я не думаю, що це працює для когось зараз, якщо чесно. Яка це з катованням, що якийсь типу application сам по емейлу, людина відпишеться. Що мені, наприклад, просто сніше, поки ми в рекламі типу, все видавити подхід. Я не знаю, в мене Gmail забирає цю штуку. Ну, тобто, воно деколи працює, тобто воно дуже мало ймовірність, що людина відпишеться. Я тут цей приклад навів трохи, напевно, не в тому світлі. Є різні способи, як ремаркетити своїх користувачів. От був такий страшний графік, Віталік показував, чорно-білий, там, де
блок-схема або флоу-чарт. Є різні способи. Ви можете ремаркетити через рекламу, можете ремаркетити через емейл. Просто так само подумайте про такий канал. От. На цьому в мене фінальні мислі, з якими можете йти додому. Трошки далі сумую. Значить, перше, ретеншн, він впливає і на acquisition, і на монетизацію. Того, ну, заходьте раз в тиждень, дивіться на графік ретеншна вашого додатку, дивіться на івенти, де люди відвалюються, і старайтеся це фіксити. Ретеншн завжди йде в парі з іншою штукою, яка називається engagement. От так кількість сесій, яка відбувається. Воно кажучи, те, що люди раз в місяць заходять на додаток, це не означає, що не будуть ним користуватися. Потрібно ще людей якось енгейджити. І от ретеншн, він дозволяє вам зберегти когорту, а гарний енгейджмент цієї аудиторії дозволяє вам прив'язати їх ще ближче, тих користувачів. Оптимізуйте обидва. Банальна штука, яка досить гарний бенчмарк, старайтесь на Day 7 Retention мати більше 10% користувачів. Як мінімум, сперсоналізуйте онбордінг. Це не так складно, але дасть вам прикольний левеліч. Чи найміть дизайнер, який вам намалює гарні скріни? Якусь там... Зробіть щось таке, щоб людина за ці 10 секунд полюбила ваш додаток. От, напевно, полюбила – це саме правильна емоція. Людина їй має сподобатись. Якщо людина полюбила цю штуку, вона вже її не видалить. От. Гарний UX, персоналізація – це все вирішує. Почитайте книжечку The Hook, там багато гарних історій. От. На цьому дякую. Ваші запитання. Баунс-рейт як рахується? Давайте почнемо. Ну, баунс-рейт як рахується? Ну, порівняно з ретеншеном, то рахується, якщо людина зайшла і одразу вийшла. Ну, баунс-рейт це більше для вебу, наскільки я знаю. В мобільному такого ретеншн це, напевно, дуже схожа метрика до bounce rate, але вона трохи, інакше рахується по своїй суті. Bounce rate це ж як людина зайшла і з сторінки відвалилася, правильно? От. А тут людина просто перестала бути активним користувачем. По своїй суті це так і є. От. Там було питання зараз. Так, так, а які 5 топ-фіч чи секретів по діплінкам? Питання, які є топ-5 фіч секретів по діплінкам? Ну, по названню, все до мероприятия не лишалося. А, Віталік. Топ-5 ідей, типа таких самих, тільки про діплінки? Понятно, про діплінки, як їх настраивать, що ви будете смотреть, на такому буду слушати. Прекрасно. Віталік тут сидить. Віталік, поговори з людиною, пожалуйста. Можете вибрати такий сервіс, бранч, по адвесі, слушаємо, то є кому дати призови, кажуть. Може, в принципі, зараз, якщо маєш якісь мислі, а може просто поговорити після цього. Давай всі питання до тебе, якщо буде час. Так, давайте так. Чомусь про онбординг у нас гарний приклад у Монобанку. Майже кожен друг хіпстер, якого я маю, вважав за обов'язково там запостити фотку стікерів, або котика, або ще чогось. Як на мене чудовий приклад, коли люди самі поширюють ну, інформацію про твій банк. Так, Діана, дякую. Це справді дуже прикольний приклад. Вони зробили дуже гарний емоційний онбордінг експірієнс. І воно дуже ламало існуючі стереотипи того, як ви онбордитеся в банк. От уявіть, як ви онбордилися в банк рік назад. Ще. Не знаю, не був так. От, да. Справку і так далі. От, вони зробили це в 10 разів краще, ніж те, що робили всі навколо. Так, да, Діана, дякую, це дуже прикольний приклад. От. Ну і, власне, потім люди ще й шарили це все. Відповідно, зростав коефіцієнт віральності, і люди приводили своїх друзів. От. Що, в принципі, а ви пробували Монобанк? Ні. Ага. Там ти в додатку...
Ніби скачуєш додаток, кажеш, я хочу карточку, якийсь там кіт починає пригати. От кіт дуже емоційний, такий якийсь там QR-кіт, чи як він називається. От. Крім того, тобі зразу, ти робиш свою заявку, через день тобі відзвонюють, чи зразу відзвонюють, коли до вас прийти. А, ні, ти скануєш свій паспорт, ти скануєш свій ідентифікаційний прямо з додатку, ти фоткаєш. Воно відправляє цю заявку зразу до них, наступний день до тебе приїжджає людина з карточкою, от все. Так, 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 тепер паспорт своєму, щоб збирати. Тепер паспорт вже, типу, коли ви приїхали. Ще питання? Питання, питання. Зі свого досвіду, які інструменти чи методи працювали найкраще для підвищення ретеншн? Тобто згадувалося реклама? От, напевно, оця штука, вона дуже сильно... Персоналізувати онбордінг — це така сама, напевно, проста практика, яка дуже сильно допомагає пофіксити оцей перший день, ту яму першого дня. Тому що, от, ну, Монобанк робить те саме. В них дуже емоційне перше використання додатку. І із-за того, от перший день виглядає не так, а перший день виглядає, ну, краще. Наприклад, в цих на перший день відвалюється тільки 45%. Це взагалі. Тобто вони являються як аналітичні якісь програма додаток, що ми використовуємо, бо я. Ви використовуєте будь-яку систему аналітики, яка вам подобається. Ви собі дивитеся на ваші показники ретеншена. І зазвичай ви разом з цією аналітикою ви додаєте, ну, кожен додаток він унікальний. І, наприклад, ваш додаток має якийсь туторіал на початку, де людину, ну, ви обучаєте людину. І, допустимо, на кожному кроці туторіала ви можете мати івенти, які показують, чи людина дійшла до того кроку туторіала, чи ні. Ну, і ви собі вже там дивитеся, коли люди відвалюються, чи щось таке. От. А, там є різні варіанти. Ще запитання? Нема запитань. Дякую всім. Well,